Детальніше про роботу центрів допомоги врятованим, де ще планують їх відкрити, а також про реформи на шляху євроінтеграції України моя колега Анна Камінєва розпитала у віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишиної. І інтерв'ю далі. Пані Ольго, у Запоріжжі та Львові запрацювали центри допомоги врятованим. Знаємо, що ви опікуєтесь цією темою. От, власне, чим саме займатимуться ці центри і яку допомогу надаватимуть? В уряді я відповідаю в цілому за координацію гендерної політики і політики щодо домашнього насильства. З початком повномасштабної війни виклики пов'язані в цілому з насильством, з тортурами, з психологічним станом наших громадян, вони збільшились в рази. Тому разом з нашими партнерами міжнародними, а також різними міністерствами, ми створили систему центрів допомоги врятованих. Це хаби, місця, де концентровано, професійно можна отримати інформацію про правову допомогу, про розміщення, про права, а також отримати соціально-психологічну допомогу. Перший такий центр був відкритий у Запоріжжі, місті, куди масово евакуювались громадяни з окупованих частин території України. Другий центр ми відкрили у Львові, у місті, куди переїжджали на більш тривале проживання громадяни, рятуючись від жахів війни. Також ми плануємо відкриття центру у місті Дніпро достатньо швидко і у місті Києві. Є кілька важливих елементів, на яких будується робота цих центрів. Це повна конфіденційність, це безумовність надання допомоги. Постраждала особа не має надавати докази того, що вона була постраждала. Також ця допомога є повністю безкоштовною і, звичайно, професійності. Кожна людина, яка отримує таку допомогу, яка стала жертвою певних видів насильства, працює з конкретною людиною, яка закріпляється за нею і яка супроводжує її допомогу. Ви сказали, що це буде конфіденційно. От, власне, як ця анонімність буде забезпечуватись, як анонімно звернутися до цього центру? Якщо людина не бажає, щоб дані про неї фіксувалися, фіксується лише інформація про те, що людина звернулася до центру за допомогою, а щодо яких питань такі дані можуть не збиратись і не накопичуватись. Водночас в центрі фіксують сам випадок, але не фіксують, щодо якої конкретно особи він стосується. Якщо говорити про цілі цього центру, окрім допомоги психологів, наприклад, для людей, які постраждали від насильства, яку ще допомогу там можуть отримати українці? В кожному з цих центрів є представники, ну, звичайно, психологічної допомоги, представники соціальних служб, тобто це комплекс всіх питань, які стосуються соціальних виплат, які стосуються отримання документів щодо статусу переміщеної особи, щодо питань розміщення. Так само в кожному центрі є працівники системи безоплатної правової допомоги, де люди можуть отримувати будь-яку питання, які стосуються їх майна, їх переміщення, оформлення певних документів. І відповідно в центрах також є менеджери, люди, які працюють з конкретними проблемами людей, які звертаються до нього, надають інформацію щодо органів, які треба звернутись, і відповідно сприяються такій роботі. Хочу спитати про захист українців, захист прав наших співвітчизників за кордоном. Яка роль в цьому уряду і що зроблено на цьому шляху? Всі громадяни отримали статус тимчасового захисту. Це не є статус біженця, він не створює ніяких обмежень. Крім того, ми також домовилися з Європейською комісією, індивідуально домовлялися з країнами-членами, що в більшості країн Європейського Союзу, зокрема сусідніх з Україною, громадяни України, які отримали цей статус, мають фактично такі ж самі права, як і громадяни цих країн і на працевлаштування, і на відповідне медичне забезпечення і навчання. Наступним етапом, над яким ми працюємо зараз, це можливість безпечного повернення громадян України на територію України з числа тих громадян, які таке бажання виявили. Європейський Союз і Україна домовились про те, що ми маємо створити умови для безпечного повернення громадян. Ми працюємо зараз над цим документом, як це буде виглядати, як буде виглядати
виглядати ця комунікація. Звичайно, в умовах, коли майже 6,5 мільйонів громадян потрапили на територію інших країн, це великий виклик для консульської служби, для державних органів, але на сьогодні ми налагодили виробництво за кордоном і надання громадянам документів, які вони втрачені, також були продовжені закордонні паспорти. На сьогодні ми найбільше концентруємося на питанні початку навчального року, на тому, щоб можна було скомбінувати навчання онлайн для тих дітей, які залишаються за кордоном в українських школах, а також на те, щоб українські вчителі, які також є за кордоном, могли працювати в школах державних країн-членів Європейського Союзу. Це достатньо складний процес, адже, звичайно, ми на сьогодні не можемо гарантувати повноцінного запуску офлайн навчання на всі території України. Тому намагаємося за кордоном зробити так, щоб діти вчились по українській програмі, а також, якщо вони йдуть в муніципальні школи, також мали можливість продовжувати вивчати українську мову та українські предмети. Щодо нашої євроінтеграції, раніше в інтерв'ю ми з вами говорили, що вже напрацьовуються певні законопроекти на виконання рекомендацій Єврокомісії. От, власне, які вже на фінальній стадії, які невдовзі можуть з'явитися в сесійній залі на розгляді у депутатів? Фактично, для того, щоб повністю виконати угоду про асоціацію, нам треба ще імплементувати 107 регламентів і директив Європейського Союзу. Це ці славнозвісні стандарти ЄС. Станом на сьогодні 99% з тих актів на імплементацію регламентів і директив Європейського Союзу у нас готові. Близько 70% з них вже перебувають на розгляді парламенту. Є найбільш важливі, які мають бути ухвалені, а також з наступного тижня уряд почне ухвалювати всі інші акти, необхідні для виконання угоди про асоціацію. Таким чином, до кінця року ми плануємо завершити, наскільки це можливо, виконання угоди про асоціацію в частині відповідності європейським стандартам і будемо вимагати, щоб Європейська комісія оцінила цей прогрес і визначила часові рамки і дорожню карту початку перемовин щодо членства в Європейському Союзі. Той прогрес, який ми забезпечили за попередні роки і особливо зараз в умовах воєнного стану, коли ми ухвалили достатньо багато законів, підзаконних актів, дає нам можливість на початку вересня почати функціонування в рамках митного безвізу і розраховувати на те, що у 2023 році все ж таки угода про промисловий безвіз для нашої продукції нехарчової буде підписана. І, власне, щодо членства, одна з рекомендацій Єврокомісії була щодо ухвалення закону про медіа. Чому саме це важливо? А це одна з ключових рекомендацій, тому що це питання прав людини, це питання свободи слова. Це один з основних критеріїв членства в Європейському Союзі, копенгагенський так званий критерій. Тому наряду з іншими рекомендаціями, які стосуються верховенства права, прозорості державних інституцій, є рекомендація щодо ухвалення закону про медіа. На щастя, в нас є вже дуже гарний прогрес в цьому напрямку. Є законопроект, зареєстрований в парламенті, і текст законопроекту, який повністю відповідає вимогам рекомендацій. Тому я сподіваюся, що вже найближчим часом відповідний закон буде ухвалений. Я знаю, що достатньо плідний є діалог із медійним середовищем і з різними стейкхолдерами. Тому, бачачи підтримку також серед внутрішнього українського кола, думаю, що це законодавство має бути ухвалено якнайшвидше. І, відповідно, це буде сприяти тому, щоб ми могли переходити на наступні етапи перемовин щодо членства в ЄС. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Дякую. До побачення.